розказали і показали. А далі до практики. Новобранці поліцейського підрозділу «Лють» відпрацьовують техніку стрільби. Ось у цих, до прикладу, вийшло на відмінно. Щоб здійснити влучний постріл, потрібно відпрацювати приведення зброї в готовність, приведення зброї на лінію прицілювання, здійснити правильне прицілювання, тобто в якому положенні воно повинно бути, здійснити спуск курка і відбудеться постріл. Після таких відпрацювань ми показуємо хороший результат. Олексій Канчій з Мукачівщини – колишній поліцейський. 8 років не тримав зброю в руках. Після тривалої перерви стріляв вперше. Курс складний, більш молоді їм легше, вікова категорія відповідно їм важче. Так, все нормально. А що вами рухи? Патріотизм. Серед новобранців єдина дівчина Дарина з Виноградова. Їй всього 18, а вже з автоматом. Стріляла вперше, каже, важко поки з фізичними навантаженнями, але готується на передову. М'язи от болять, але терплю і тренуюсь багато. Страшно вам на передову буде? Ні, в мене нема такого, що страшно. Моя ціль просто дійти до кінця, стати штурмовиком. Це моя ціль, я буду йти до неї. До лютівців приєднався і Михайло. Каже, заради сім'ї. Старший брат вже боронить Україну. Як почув, що тут гідно готують до війська, одразу записався. Без безвідності не буде ні духу, ні самої країни. Після стрільб загін на відкритій місцевості відпрацьовує тактичне завдання. Умови максимально наближені до реальних. Зачищення. Нічого складного немає. Тільки позитив, тільки вперед. Та хлопців чуть-чуть замінити вже потрібно. Хлопці чуть-чуть задовбалися вже там сидіть. Будемо їх заміняти до перемоги. Поліцейський спецпідрозділ «Лють» тренуватимуться 2 тижні. Курс містить кілька навчальних блоків. Тактичну підготовку, вогневу підготовку, домедичну підготовку, загальнопрофільну, функціональну, спеціальну фізичну підготовку. Курс дуже насичений, але вони дуже завзято взялись за опанування цих дисциплін. Я думаю, ми будемо мати гарні результати, хоча навантаження по цьому курсу досить суттєві. У підсумку – комплексний залік, далі – вишкіл, злагодження в інших підрозділах, спільні навчання, аж поки бійці не будуть готові до реальних бойових завдань.